У маріупольських триборців напружений етап підготовки. Олександр Рубець та Володимир Свистунов готуються до виступу на чемпіонаті світу. Чого прагнуть наші атлети, дізнавалися мої колеги. Володимир Свистунов легко присідає зі штангою вагою понад 400 кілограмів. Маріупольський атлет протягом останніх 5 років здобуває призові місця в міжнародних змаганнях стрибурства. Цього листопада в Швеції наш спортсмен теж налаштований вибороти у противників медаль чемпіонату світу. Головний суперник – американець, русський. Був реванш з чехом у мене на Європі. Я якби відстояв своє слово, да, так сказати. Ну, був настраюватися на русского американця. А це на помості Олександр Рубець. Вихованець Івана Збандута наприкінці серпня поїде на юніорський чемпіонат світу, який відбудеться в Південно-Африканській республіці. Ну, вообще за Саша вважається на рекорд мира. Все рекорди мира по юніорам, кроме Жима, стоїть його. І в сумі рекорд мира стоїть. І ми сподіваємося зняти рекорд мира по взрослим в сумі. Після чемпіонату в пар Олександр Рубець одразу почне готуватися до міжнародних змагань серед дорослих атлетів, на яких маріуполець теж налаштований завоювати нагороду. Почти половину составу збірної команди України – представники Донецької області. Я думаю, цифра сама за себе говорить. Основний упор, звісно, підготовки у нас зараз на чемпіонат світу. Ну, сподіваюся, що результати нас не заставлять заскучати, все буде нормально. Зараз наші атлети тренуються два рази на день. Готуються дати гідний бій супротивникам і порадувати земляків близько нагород. Борис Яковенко, інформаційна програма «Дзеркало».